Усім привіт! Мене звати Анастасія Федоренко. Пропоную вам дізнатися трохи більше про добробут, здоров'я, а також шляхи їх збереження. Зараз на екрані зображено два варіанти сніданку. Перший варіант – яєчня, речена каша та салат. Другий варіант – шоколадні кукурудзяні пластівці з молоком. Який варіант ви обрали для свого сніданку сьогодні? Як вважаєте, який варіант є більш корисним для вашого здоров'я та більш повноцінним? Щоб дати відповідь на це запитання, сьогодні ми розглянемо тему харчування. Тож, яким має бути харчування людини, щоб вона була здоровою? Насамперед, харчування має бути раціональним. Так називають харчування, що може задовольняти енергетичні та харчові потреби організму. Розгляньмо детальніше. Енергетичні потреби – це та кількість енергії, яку споживає організм для нормальної життєдіяльності. Для зручності кількість енергії вимірюють у кілокалоріях. Що це за одиниця вимірювання? Однією калорією позначають кількість енергії, що необхідно для того, щоб нагріти 1 літр води на 1 градус за Цельсієм. А кілокалорія – це 1000 калорій. Наприклад, у 100 грамах кефіру міститься приблизно 50 кілокалорій, а 100 грамів білого хлібу має енергетичну цінність близько 250 кілокалорій. Які ж енергетичні потреби мають діти вашого віку? Згідно з останніми рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я України, діти віком від 11 до 13 років мають споживати приблизно від 2300 до 2400 кілокалорій на добу. Але варто зазначити, що енергетичні потреби також залежать не лише від віку, а зокрема і від поточної ваги, статі, пори року, рівня фізичної активності протягом доби тощо. Умовно, якщо сьогодні ви мали урок фізичної культури в школі, а далі годинне тренування з футболу чи плавання, ваші енергетичні потреби будуть значно більшими, ніж якщо ви цілий день проведете вдома, граючи за комп'ютером, сидячи. Загалом, кількість енергії, спожитої з їжею, має відповідати енергетичним потребам організму. Якщо ми споживаємо їжі менше, ніж наша енергетична потреба, ми відчуваємо почуття голоду, втому, знижується рівень активності протягом дня, а також, зокрема, із часом зменшується маса тіла. Інакше, якщо ми споживаємо їжі більше, ніж потребуємо, то можемо відчути, що переїли, а додаткові кілокалорії накопичуватимуться в організмі, зокрема у вигляді жирів, що також може призвести до збільшення маси тіла. Тож, споживати їжі потрібно стільки, скільки нам потрібно. Але як визначити цю норму? У матеріалах конспекту ви знайдете посилання на онлайн-калькулятор, який допоможе розрахувати орієнтовну енергетичну потребу відповідно до ваших параметрів та рівня фізичної активності. Звісно, доволі незручно розраховувати щодня свою енергетичну потребу, тож насамперед важливо слухати власний організм, помічати появу відчуття голоду та вчасно тамувати його тощо. І також відчувати відчуття насичення, щоб не переїдати. Але ж що саме потрібно їсти? Загалом енергетичні потреби у 2,5 тисячі кілокалорій можна втамувати, з'ївши, наприклад, 2,5 кілограма білого хліба. Але чи буде таке харчування раціональним? Звісно, ні. Адже воно не задовольняє вже харчові потреби організму. Харчовими потребами називають потреби в споживанні певної кількості білків, вуглеводів, жирів, мінеральних речовин, вітамінів, а також води тощо. З рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я України щодо споживання цих складників харчування ви можете ознайомитися за допомогою матеріалів конспекту. Але це знов умовні стандартизовані цифри, що дають змогу лише приблизно оцінити потребу в цих речовинах. Тож розгляньмо детальніше, які продукти харчування можуть стати їх корисним джерелом. Білки є так званим будівельним матеріалом нашого організму. Для нормального розвитку кісток, м'язів тощо вкрай необхідно споживати достатню кількість білка. Джерелом білка можуть стати, зокрема, продукти тваринного походження, як-от червоне м'ясо, курятина, риба та морепродукти, молоко і кисломолочні продукти тощо. А також продукти рослинного походження, як-от квасоля, горох, соя, нут, горіхи тощо. Коли ми вибираємо, які продукти покласти до тарілки – на сніданок, обід чи вечерю – варто пам'ятати, що близько 1/4 цієї тарілки мають становити продукти, що містять білки. Вуглеводи є важливим джерелом енергії для організму. Їх зазвичай спрощено поділяють на швидкі та повільні, відповідно до того, наскільки швидко вони беруть участь у процесах роботи організму. Продукти, що містять швидкі вуглеводи, дають швидке відчуття насичення, проте воно продовжується нетривалий час. До таких продуктів, зокрема, належить більшість солодощів, соки, морозива, здобна випічка, чипси та сухарики тощо. Крім того, такі продукти зазвичай є доволі калорійними. Наприклад, в одній порції морозива пломбір міститься близько 250 кілокалорій. Ту саму кількість можна спожити, з'ївши, наприклад, дві курячі котлети.
Власне тому більшість рекомендацій з харчування пропонує споживати меншу кількість продуктів, що містять швидкі вуглеводи. Проте це не означає, що зовсім не можна з'їсти морозиво або чипси. Варто обмежити споживання до однієї порції морозива чи половини пачки чипсів чи сухариків. До продуктів, що містять повільні вуглеводи, належать каші, як-от гречана, вівсяна, тощо, макаронні вироби та хліб із сильнозернових сортів пшениці, тощо. У нашій тарілці здорового харчування має бути близько 1/4 продуктів, що містять такі повільні вуглеводи. Але крім білків та вуглеводів, приблизно половину тарілки радять наповнювати овочами, а також фруктами. Ці продукти, до речі, теж містять вуглевод, що має назву целюлоза або клітковина. Наша травна система не здатна розщеплювати її, але її споживання є вкрай важливим для нормальної роботи травної системи. Адже волокна клітковини стимулюють процеси травлення. Крім того, у всіх вищезазначених продуктах, зокрема й овочах та фруктах, міститься велика кількість мінеральних речовин та вітамінів. Вітаміни є компонентами складних ферментів, речовин, завдяки яким відбуваються різні хімічні реакції в організмі. Наприклад, аскорбінова кислота або вітамін С бере участь у процесах остаточного створення білків, що входять до складу більшості клітин організму. А також під час вірусного захворювання допомагає створити білок, що сповільнює розмноження вірусу. Мінеральні речовини, як-от кальцій, залізо, йод, фтор тощо, теж є вкрай важливими. Кальцій бере участь у формуванні міцних кісток та зубів. Залізо є компонентом гемоглобіну – основного білка, що є переносником кисню в організмі. Більше інформації про вітаміни та мінеральні речовини ви знайдете в матеріалах конспекту. Крім продуктів, що містять білки та вуглеводи, а також овочів та фруктів у достатній кількості, ваша щоденна тарілка здорового харчування має містити і жири. Прикладом корисного джерела жирів може бути риба та морепродукти – соняшникова, оливкова та інші олії, авокадо, сало тощо. І, звісно, варто приділяти увагу не лише їжі, а й споживати достатню кількість води протягом дня. Важко переоцінити значення води для нашого організму, адже вона бере участь у всіх процесах його роботи, допомагає переносити поживні речовини, охолоджувати організм, підтримуючи сталу температуру тіла тощо. Тож, скільки води потрібно пити протягом дня? 1 літр чи може 2? Звісно, точної цифри немає. Наш організм є вкрай збалансованою системою, що повідомляє нас про появу різних потреб. Тож, якщо ви відчуваєте спрагу, варто одразу втамувати її достатньою кількістю води. Чи можна пити не лише воду, а й соки чи лимонад? Так, звісно, проте рекомендації з раціонального харчування пропонують зменшити споживання цих рідин до 1 склянки на день. Чому? Річ у тім, що ці напої містять велику кількість доданого цукру, а отже, вживаючи їх, ви споживатимете велику кількість калорій, але не матимете відчуття насичення. Маю для вас одненьке запитання. Як ви вважаєте, чи можна пити воду чи інші напої під час їжі? А. Так. Б. Ні. Так, правильна відповідь – А. Пити під час або після їжі не заборонено, адже рідина не розбавляє шлунковий сік та не погіршує процеси травлення. Це один з міфів стосовно харчування, що чомусь є розповсюдженим серед населення. А як правильно розподілити вживання всіх цих продуктів протягом дня? Проаналізуємо приклад добового раціону. Так називають їжу, яку людина з'їдає протягом дня. Зараз на екрані приклад можливого раціону підлітка вашого віку, запозичений з вашого шкільного підручника. Тож, на сніданок пропонують споживати близько 20% добової потреби в енергії. Це має бути збалансоване приймання їжі, що відповідає тарілці здорового харчування. Другий сніданок може покривати близько 10% потреб в енергії. Це може бути невеликий перекус з фруктів чи горіхів. Або саме зараз можна з'їсти ту саму порцію морозива. Близько 40% енергетичних потреб припадає на обід. Підвечірок, як і другий сніданок, може стати невеликим перекусом, що покриє близько 10% потреб в енергії. А ще 20% потреб в енергії можна покрити під час вечері. Варто враховувати, що бажано мати останній прийом їжі приблизно за 3-4 години до сну, щоб це не порушувало процеси засинання. Потрібно також пам'ятати, що коли ми купуємо та споживаємо продукти харчування, варто звертати увагу на те, що написано на їх упаковці чи етикетці. Наприклад, зазвичай там зазначається не лише назва продукту, а й маса товару та його склад. Це допоможе нам зорієнтуватися в енергетичній цінності певного продукту в місті білків, вуглеводів, жирів тощо. Також на певних продуктах ви можете побачити ось такий штрих-код, що зараз на екрані. Він свідчить про країну виробника. Код України 482, тож не забувайте підтримувати наших виробників, вибираючи продукти.
Також на етикетках продуктів ви можете побачити спеціальне Е-маркування. Воно свідчить про наявність харчових добавок. Це речовини, які здатні підсилювати колір, смак чи запах продукту, а також підвищувати термін зберігання. Барвники позначаються кодами від Е100 до Е199, консерванти – від Е200 до Е299, ароматизатори та підсилювачі смаку – від Е600 до Е699. Є також небезпечні харчові добавки, яких варто уникати в продуктах харчування через їх доведений негативний вплив на розвиток організму дітей та підлітків. Більше інформації про це ви знайдете в матеріалах конспекту. Тож, пропоную вам узяти в холодильнику продукт харчування, наприклад, йогурт, кефір чи сир тощо, та проаналізувати його етикетку. Дізнайтеся, у якій країні вироблено цей продукт, який уміст у ньому поживних речовин, а також яку енергетичну цінність він має. Важливо також установити, яким є термін придатності продукту та умови зберігання. Адже продукти харчування є чудовим середовищем для розмноження хвороботворних бактерій та інших збудників харчових отруєнь. А якими є симптоми харчового отруєння? Загалом воно може проявлятися підвищенням температури, загальною слабкістю, болем у животі, нудотою, блюванням, діареєю тощо. Якщо ви чи ваші близькі помітили схожі симптоми, потрібно обов'язково звернутися по допомогу до лікаря, адже самолікування може бути шкідливим. Проте, щоб полегшити симптоми, необхідно пити достатню кількість води, за потреби очистити шлунок, викликавши блювоту, а також прийняти сорбенти – препарати, що сприяють виведенню з організму отруйних речовин. До тяжких харчових отруєнь належить, зокрема, ботулізм. Цей стан призводить до усіх вже зазначених симптомів, проте може проявлятися таким специфічним симптомом, як порушення зору, зокрема, подвоєння предметів чи порушення близького зору. У цьому разі також треба терміново викликати швидку, адже ботулізм є вкрай небезпечною хворобою та потребує специфічного лікування в умовах стаціонару. Як уберегтися від появи харчових отруєнь? Насамперед, необхідно завжди мити руки та використовувати лише чистий посуд під час приготування їжі. По-друге, необхідно використовувати лише свіжі продукти з достатнім терміном придатності. Не вживати в їжу продукти, що зберігаються чи продаються в деформованих банках або контейнерах зі здутими кришками. Ну і, звісно, купувати продукти необхідно лише в місцях, що пройшли відповідну сертифікацію. Варто уникати стихійних ринків, дрібної торгівлі на вулиці тощо. Тож сьогодні ми багато дізналися про харчування. Обов'язково зазирніть до матеріалів конспекту, там на вас чекає багато цікавого. А наразі все. Дякую за роботу, до нових зустрічей!